почуєш оттуда свист. От тоді старайся десь так, щоб під стінку ховатися. Більше не поїде у такі відрядження, бо тут знову гупає, знову бахкає. То дивись, щоб не застрелив. Там залетіло, ось вилетіло. А вас по Києву не стріляють? Ви так не ходіть, бо це не добре. Так що такі то наші пироги з котятами. Невелике село Новоолександрівка під російською окупацією перебувало більше півроку. До війни тут мешкало понад 1000 людей. Зараз у селі лишилося десь близько 200. У Новоолександрівці немає ні зв'язку, ні води, ні газу, ні світла. Технічну і звичайну воду, як і гуманітарну допомогу, сюди привозять. Та з початком холодів життя в селі видається все більш неможливим. Попри це, місцеві не збираються покидати рідну землю і вірять у якнайшвидшу відбудову. Як Бог дасть, так і будемо зимувати. А їхати куди? Їхати нема. У мене хазяйство, наприклад, вдома. Куди я вигоню? У мене корівчина, теля. Куди я їх випустю? В посадку хай йдуть. Будемо зимувати, як Бог дасть, так і буде. Немає світла, нема, води немає. Ну, воду возить, совхоз возить, пожаркою возять, люди набирають. А світла нема вже в нас більше місяця. Місяць, мабуть, і 10 день вже нема світла. Іди, я вже фотографірую. Це ж таке. О, це Звірка Василь. А ти ж вже розказуєш. А я що я розказую? Я розказую те, що є. А що немає? Ну, та нема, бо нема, то якщо смальцю в голові нема, то з банки не Не добавиш. добавиш, не добавиш. То якось так. Ти хлопцям дав. Це саме головне, хоча б Да, щоб перестали, до ге. зими світло зробили і перестали стріляти. Це саме. Кожен день воду возить. Я вже, чесно говоря, согласен і без світла жити, якби тільки не стріляли. Якщо на зиму світла не буде, нам гаплик буде. А казали, є надія, що до зими зроблять світло? Ну, у нас надія должна бути. У нас надія помирає останнє завжди. Генератор Так що? повинні поставити, а його ще не поставили. Поставили генератор, ми б Хоч хоча би б воду дали качали. людям, понімаєте? В нас же ж людям би. коло Скільки ж дяжів можна нема, возити? криниці у нас нема. З Глибина берега, з 80 водохранилища метрів воду до лісу нельзя треба тої брати, води. тому що вона така, що... У нас пряме водопостачання, тільки одна суса. Я після окупації приїхав в Кривий Ріг, Андрюха бутилку пепсі-коли 2-літрову поставив на стіл, я сів на неї дивлюся, він каже, Ніколай, чи що ти дивишся? Я кажу, Андрюша, вона в нас 95 гривень стоїла. Де була 100, 110 була. Півторашка. Півторашка, 110, а потім... Це не були, звісно. Морожено було по 45 гривень. Конфети 500. Наїсися? Не наїсися. Дитині ж хочеться дати. Прийшлося морожено там брати якесь. Так що такі то наші пироги з котятами. Якби її знайти новеньку. Надіємося на лучше. Надіємося, що все-таки це буде Україна. а то все. Да. З голоду не пропадемо. Ми пропали за 8 місяців, я думаю, і за зиму ми з голоду не пропадемо. Це Кожного нам допомагають якесь все. хазяйство. А от без світла буде важко, тому що не буде чим воду, де брати воду. Морози просто що. Так я за Бочку що ти не тобі набереш. О, є, ліпило. Хто з вас тут коректировщик? Це директор нашого комплексу. Підходьте ближче, Антоне. Що таке? Я зніматися не буду. Стріляють. І ти знаєш, між бойней і мастерською лягли снаряди. Там ми бачимо. Да. Оце 3. Далеко звідси чи ні? Да. Недалеко. А вас по Києву не стріляють? Ну, ракети прилітають, шахіди, ці Тоже дрони. плохо. Тоже плохо. воно І хорошо. для вас плохо, і для нас Це плохо. ввалило. Це не виход, Це це вже приход. ближче? Це приход, так. Оце як вікна. Да, ти Гепають. коректируєш. Да. Так що ви так не ходіть, бо це не добре. Зліпіть їх. Звідти вони стріляли. А де впало тільки що? Воно ще не впало. Воно аж тільки впало. Це впало десь аж коло Петропавловки, аж туди. Це вони з того боку обстрілюють? Да. Ясно. Ця пушка вистрілила, а вона до 30 кілометрів тягне. Так що ми вже тут ізучали, як кажуть, траєкторію польоту знаємо. ховатися? Як почуєш свист, почуєш оттуда свист. От тоді старайся десь так, щоб під стінку ховатися.
то що це міна летить, щоб знали. А якщо то пушка всередину, то гук, то пішло далеко. Воно сюди не йде. А як ото тільки почула свист, все, то старайся десь так, щоб от 3-4 секунди і розрив. Отут було, що теж розрив, міна розривалася. Що? Що ти кажеш? Я кажу, що я більше не поїду. Чого? Більше не поїду у такі відрядження, бо тут знову гупає, знову бахкає. І кожного разу ти думаєш, ні, це напевно вже все. Потім приїдемо, будемо займатися якимись нормальними темами, але потім тебе все рівно несе чогось сюди. Я не знаю, як тут живуть місцеві. Вони навіть взагалі ніяк не реагують ні на що. Оце чорта, бережіть себе, боженьку, мій діти. Будьте, я за вами свою життя віддам, тому що вас треба берегти. Оце там недалеко, і тут оце і стрілять теж. І вони такі. То дивись, щоб не застрелив ніхто. Можна заходити, так? Звісно. Заходьте. У вас такий гарний дворик. Да, і квіти. Ми побачили, що ви біля розочок стоїте, то вирішили до вас зайти. Вирішили зайти. Страшно. Страшно. БТРи, машини, солдати по вулицях їздять. Ну, в село вони в нас не присували, вони жили там більше в санаторії, там у нас той. А так страшно. Магазин у нас тут робив, зайдеш і вони стоять. І просто як жуть не наші люди. Казали, що дуже дорогі продукти були. Дуже дорогі. Бутилка води 50 гривень, 35, сахар до 70 гривень був. Фарш взагалі 102, там дуже дорого все було. Конфети саме дешевші були 300 гривень. А як ви виживали? У вас були з собою продукти? Ну, я маю на увазі з Ми в селі, ми виживали і виживаємо. Нормально виживали, ще якісь запаси були, ще щось було. Розкажіть ще, от вони референдум вже ж проводили Так, тут. Як це було? Приходили до вас? Приходили. Я голосувала. Це було 1:30 дня, як зараз я зібралася, там нас на горі хліб видавали, це наш директор, спасибо йому, звісно. І тут йдуть наші місні, ті, що тут жителі, що тут жили, чоловік і жінка. Підійшли голосувати будете. Нас ніхто, ми не доготовилися до цього. Двоє воєнних з автоматами. Ви будете голосувати? Кажу, ні. Чому? Кажу, не хочу. Мені ця ж жіночка моргає. Голосуйте. Я кажу, ну дайте я хоч подивлюся, за що голосувати. Я не бачила, кажу, у нас як іде голосування, у нас йдуть якісь перед цим образці, ми дивимося, читаємо щось, а тут нічого. Ну, взяла, тут стала за забор. Дивлюся, во-первых, без очків я нічого не бачу. Ну так ні здоровими буквами побачила. Кажу, що ну якщо ви за Україну ставите проти Росії, ні, ну все. Чоловік то в ящичок кинули і все. Я ще їм ще пошуткувала з ними, кажуть, хлопці, у нас як референдум, у нас музика, шашлики, весело, свято, а тут, кажу, страх один. І все, і вони пішли собі далі. Як тобі ця жіночка, що ми тільки що спілкувалися? Я не знаю, я думаю, що у неї така, знаєш, аура, ну вона настільки спокійно говорила, і в неї такий приємний двір, от, незважаючи на війну, вона все рівно висаджує квітки, і якось від цього, ну от ми зайшли, я просто на пару хвилин нашої розмови заспокоїлася. Зараз ми вийшли, знову бахкає, мені знову страшно. Ідіть туди, воно, дивіться, знімайте. Там є власник будівлі. Де? Ну, де попало в хату, бачите? Ось тут. Да, оце він вдома, мужчина той вдома. То порозмовляєте з ним, щось вам розкаже, собирайся. А ваша хата де? Моя оце. Моя ціла. Мені не прилетіло. Слава Богу. Ви тоді були вдома, коли прилетіли сюди? Так, були. Стояли на вулиці.
попід забора попадала. Волною повкидала. Зайдіть, подивіться. Ідемо, подивимось, да? Да. Покажіть нам. Ми були тут собаку цим нагадкою. Ну, хай позакриваєш, не заходимо. Закриваю. Вещи собираем. Сегодня выйду. Ого. Це ви зараз в погрібі живете? Ну да. Ну так, переїхав, так, переночувати. Там залетіло, ось прилетіло. Да, воно я бачу. Залишки. В принципі, сам все і робив. Руки не ссати рости. Я думаю, живі, здорові, зробимо. Ванну тільки закончили. Років, наверное, 8 було. Копейка за копейку. Прошлого года по Новым рукам решил закончить. Захворел короною, дома сидел. И решил плиту поплавить. Поплавить. Интересно. Пошли до мамки. Пошли. Бо я зараз вони тебе настраю.